Це міська дитяча поліклініка уранці. В коридорах не проштовхнутися. Деякі батьки вже кілька годин намагаються потрапити на огляд до лікаря. Сюди приїжджаєш, 10 годин нема талонів. У мене вже два талони, дитина два стоїть в черзі, істерика. Ви бачите, що там робиться? Це кошмар якийсь. Більшість дітей, які відсиджують у чергах, це трирічні малюки. Вони сьогодні прокинулися раніше, ніж зазвичай, бо перед медичним оглядом треба встигнути взяти талони у реєстратурі та зайняти чергу. Те, що у поліклініці такий ажіотаж, головний лікар пояснює просто. Батьки відкладають усе на останній день. В нашому місті 53 тисячі дитячого населення. Не в селі поліклініка той наплив тримати. Якщо тут в черзі стоїть по 300-400 чоловік, а як це можна було зробити за місяць, чи навіть прийти тих спеціалістів, можна було прийти і в липні місяці, і в червні місяці. Це трирічний Ваня. Він в цьому році вперше йде в садочок. Аби уникнути довжелезних черг, разом з мамою ще на початку літа оглянулися в усіх спеціалістів. Дуже багато народу, дуже багато діток, всі мучаються, всі чимось недовольні. А медогляд проходив досить таки швидко, нам дуже сподобався окуліст. Стоматолог розказав мені більше, чим я сподівалася почути. Ретельно і не поспішаючи проходили медичний огляд і Олена з трирічною Улянкою. В поліклініку ходили тричі, бо за один день обстеження пройти нереально. Деякі лікарі були у відпустках, деякі лікарі приймали в різні години, які не співпадали з тими, що влаштовували чи нас, чи співпадали з іншими лікарями. Дитині немає чим зайнятися, по-перше, хоча це медична установа дитяча, немає ніяких місць для дозвілля діток. Ортопед, хірург, стоматолог та офтальмолог – це список лікарів, у яких повинні оглянутися усі дошкільнята. Деякі педіатри додатково призначають невропатолога, а дівчаткам ще й дитячого гінеколога. Окрім цього, низка аналізів. Найчастіше у діток трирічного віку медики виявляють проблеми із зором і плоскостопість. Мами в нас такі передвігнуті, вони дуже люблять діткам показувати різні мультики, телевізори і комп'ютерами займаються. Дуже вони... Тому очі, дуже багато хвороб очей, близорукість, дальнозоркість. Ну і якби побільше було б, скажімо, такого фізичного навантаження, щоб діти більше бігали, пригали. Без результатів медичного огляду дитину у садочок зарахувати не мають права. У дошкільних закладах наголошують, це не їхня забаганка. Якщо дитина хвора, до неї буде більше уваги та індивідуальний підхід. Дивлюсь обов'язково карточку, обов'язково звертаю увагу на профілактичні щеплення і на огляд спеціалістами. І вже на підставі цього буду формувати, скажімо так, диспансерний журнал, якщо будуть виявлені якісь відхилення. Для діток, якщо будуть якісь відхилення здорові, необхідні, ми будемо тоді просто для них підбирати індивідуальний метод виховання і відвідування в садочок. У садочках уже приймають медичні картки майбутніх вихованців. У дошкільні заклади області в цьому році підуть більше 46 тисяч дітей. Вікторія Паламар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.